Трошки представлюся, перш за все, щоб було зрозуміло, хто я і що. Я закінчив Вирман. Вирман, нормально? Всім? Окей. Закінчив в... Там презентер є, ти зможеш спокійно, не бути прив'язаним до того. Корочка. Я перевірю. Ні, так я ж не осінь перевірю. Тому буду прив'язаним до того. Ну нічого. Закінчив 2001 року Києво-Могилянську академію, бакалавр культурології, потім закінчив Київський інститут інвестиційного менеджменту. Щоб я міг штовхи рухатись. З управління підприємством паралельно почав працювати у відділі маркетингу компанії UMC. Займався підтримкою корпоративних вебсайтів. Це в мене був час, коли я працював з боку клієнта. І потім у 2005 році, з 2005 по 2008 рік, в мене була своя маленька веб-студія, де я займався вже з боку розробника веб-розробкою. Ви бачите інвестиції, це вже сьогоднішній час. Мій проєкт Startup in UA, про який згадував Ростик, це власне для стартаперів, для підприємців. Знаходимо спільні точки дотику між інвесторами, підприємцями, ангелами. Нетворкінг. Я дуже люблю нові знайомства, буду радий познайомитись з кожним з вас і завжди відкрити до питань. Ну і Barcamp, власне, те, де ми зібралися сьогодні. І це не єдина подія, де мене можна спіймати. Фактично майже на кожному Barcamp я є. Отож, поїхали. Будемо говорити про тенденції. Будемо говорити. Будемо говорити. Не хочу написати. Добре. Будемо говорити так про тенденції. Якщо говоримо про тенденції, то я буду ділити десь на три частини. Трошки поговоримо про минуле, щоб розуміти взагалі, з чого все починалося. Потім трошки поговоримо про сьогоднішній час і, власне, поїхали. Шостий слайд. Так, воно вже одразу перескочило задалеко. Повертаємось назад. І потім будемо трошки говорити про майбутнє. Отож, як кажуть, є правда, є брехня і є статистика. Пішло зі статистики. Це найсвіжіші дані. Позавчора на інтернет-маркетинзі в Україні, конференції, яку проводить Женя Шевченко, прозвучала статистика від Genius, що 52% інтернет-користувачів в Україні вже здійснювали покупки в інтернеті. Воно обрізає, думаю, що зрозуміло. Що це означає? За різними оцінками, Ром, скільки зараз? 10 мільйонів вже? Чи більше навіть? 10-12, так. Дивлячись, як рахувати, ну це окремо. Ну, скажімо так, половина користувачів, тобто це вже мільйони користувачів в Україні, вони вже здійснюють покупки в інтернеті. І це є надзвичайно цікаво. І надзвичайно перспективно, бо є ще друга половина, яка ще не здійснює покупки. Отож, подивимось спочатку, ну туди, на мене ми вже дивилися, їдемо в інший бік. Отож, історія починалася десь, все це з 90-х років, але ці сайти, вони живуть ще й досі. Я їх називаю умовно, це сайти-візитки з онлайн-прайсом. Виглядаємо приблизно так, жахливенько, це ще непогано, бо це набрано текстом, я бачив навіть варіанти, коли люди просто робили картинку чпех і викладали це все на сайт. Звичайно, для першого кроку це непогано, бо вже хоч щось є. Але зрозуміло, що назвати це повноцінною якоюсь електронною комерцією не можна. Це якісь перші кроки, які люди роблять в електронній комерції. До речі, якщо говорити про електронну комерцію, як я її розумію, це не тільки... Навіть не так. Її можна знов-таки поділити. Це і B2B сегмент, там де у нас фуртова торгівля буде, це і B2C сегмент, це є і C2C сегмент, тобто якісь аукціони, наприклад, про які я ще буду згадувати. Це все буде електронна комерція. Отож, далі. Замовлення онлайн – це другий крок після того, як люди вже
виклали прайс, подивилися, що воно якось працює, і у них з'являється бажання зробити ще щось. Відповідно, вони дають можливість замовити онлайн. Так, це електронна комерція, але це ще не інтернет-торгівля. Чому? Тому що найголовніша ознака – оплата налічними кур'єром. Ми не включаємо ще розрахунок електронними грошима чи через електронні системи. Привозять товар, кешом розраховуємось і, відповідно, маємо вже грошово-товарний облік. Звичайно, я розумію специфіку українського ринку, звичайно, українського податкового законодавства, коли бажано вивести максимум в тінь, і про це вже говорять, хоча і воно все сіре. Сіре, чорне, десь так, але темне. Але воно є. Насправді є варіанти. Якщо комусь цікаво, можемо поговорити в кулуарах, як робити повноцінну електронну торгівлю, при цьому оптимізувати максимально податково і відходити вже від замовлень онлайн і переходити, власне, до торгівлі онлайн. Тепер ще це торгівля онлайн, це, до речі, Розетка. Робив скріншот і в них способи оплати старі добрі. Налічні, готівка. І вже далі є дві опції – безготівковий і вебмані. Вебмані, ну, напевно, це хто не знає, що таке вебмані. Супер. Вебмані, напевно, це найбільша система, хоча і не єдина, і не найкраща. Особисто я не люблю вебмані, але це моя особиста точка зору. Але вони є найбільші. Це вже електронні гроші. Ну, принаймні, якийсь їх замінник, коли ми можемо повністю весь процес торгівлі перенести від початку замовлення і до доставки товару вже онлайн. Особливо, якщо ми говоримо про електронні товари, про книжки якісь електронні, про програмне забезпечення, в цьому випадку ми повністю можемо вже переносити весь процес торгівлі онлайн. Те, що ми маємо зараз. Далі. Знову таки, те, що ми маємо зараз, ой, як же то все це виглядає, але сподіваюся, що з прайс-єйс ніколи не мав. Щоб ви бачили, як їхній логотип трохи побився. Знову таки, це сьогоднішнє, але це певні тенденції. Прайс-агрегатори, до речі, можна сюди ж додати найбільший Яндекс Маркет, але він більше російський, тому я його не включав. Прайс-єй, Hotline, Надаві, власне, це теж спосіб вести електронну комерцію, певна тенденція, де ми можемо зайти на сайт, знайти інформацію, порівняти її і, відповідно, замовити. Так, це певні посередники, але на кожному ринку, у будь-якому випадку, ми так чи інакше стикаємося з посередниками. Онлайн-посередники не погано, не добре, вони є. І це наше нинішнє. Рухаємось далі. Знов-таки, наша сучасна торгівля в соцмережах теж як один з кроків наближення до користувачів, оскільки якщо ми робимо стендалон інтернет-магазин, нам треба залучати і витрачати якісь додаткові гроші на залучення користувачів, щоб вони прийшли до нас на інтернет-магазин. Якщо ми йдемо до них, а дуже багато користувачів зараз знаходяться власне в соціальних мережах, то ми приходимо до них, там, де вони вже є, пропонуємо наш товар і, відповідно, залучаємо їх до себе. Торгівля в соцмережах, знов-таки, це не зовсім торгівля, тому що, навіть якщо подивитися на цей приклад, то вони пишуть, у нас є шоурум десь деінде, де ви можете прийти і поміряти, замовити, купити. Швидше це можна говорити про певну вітрину, інтернет-вітрину, де викладено товар, з яким можна ознайомитись до того, як ви прийшли до магазину. Тепер трошки... ще про теперішнє, про аукціони, які я згадував вже на початку, бо це теж є електронна комерція. Можливо, вона не настільки розвинена в Україні, особливо, якщо говорити про C2C-сегмент, тобто customer-to-customer, коли приватна одна особа продає іншій приватній особі. Хтось подавав на аукціонах, спасибо. Ну, ні. Я теж намагався, невдало, скажу чесно, не купили, але, можливо, товар був просто специфічний, легально, абсолютно, і не подумайте нічого. За кордоном, до речі, коли я говорю про аукціони, це не тільки стандартні аукціони, як той же eBay чи AllPro.
Я, наприклад, скандинавські аукціони, я, за приклад, взяв ГДМ, наприкінці минулого року, на жаль, закрився Копейков, який був в Україні, чи не єдиний, правда? Тобто, він був один з крупніших. Ну, він був один з найбільших, так, але я от навіть не згадаю, чи в Україні ще зараз є якийсь скандинавський аукціон. Бізнес-модель не пішла. Ну так, але знову, це аукціон. В чому специфіка скандинавського аукціону? Всі знають? Ні. Окей, добре. Пару слів тоді про скандинавський аукціон. Маємо якийсь товар, досить дорогий. Ну, наприклад, ноутбук, який коштує в магазині 3-4 тисячі гривень, 5 тисяч гривень. Для того, щоб його придбати, ви купуєте ставки. Там 100 ставок, наприклад, за 100 гривень. За 150 гривень. І ви ці ставки витрачаєте на те, щоб виграти лот. Звичайно, крім вас, набігає ще купа народу. Якщо товар популярний, то набігає купа народу, яка теж робить ставки. І відповідно, торг починається, там, наприклад, з 1 гривень чи з 5 гривень. І ви, витрачаючи свої ставки, підвищуєте ціну. Там крок може бути 50 копійок, чи 5 по-різному. Залежно від, тобто, скажімо так, воно значно нижче. Фактично ціна, за яку ви купуєте товару, виходить значно нижче. Ну, айфони, я пам'ятаю, купували там, що за 100 гривень чи за 200 гривень. Ну, ти ж не вчитиш, що тільки нічого на чекайте, шарі. Чекайте, чекайте, Ром. Ти всю інтригу збиваєш. Я ж копійками з самим речем. Я знаю, що ти вчиш по-польному. Я знаю. Вибачай, що я наступив на болючої мозолі. Відповідно, фактично ціна, за яку людина купує, це буде там 100-200 гривень. Але за рахунок того, що було купа людей, які робили ставки, а ці ставки вони теж купували за реальні гроші, то скандинавський аукціон, як правило, не тільки не виходить в нуль, а він ще й заробляє гроші. Саме на тому, що люди роблять платні ставки. Хоча ця модель в Україні, вона не надто пішла з якоїсь причини, ну, в принципі, аукціони в Україні, вони не надто популярні, як на мене. І це та ніша, де ще можна щось робити, якщо говорити про тенденції. Далі. Майбутнє, яке мені дуже подобається, на яке я дуже чекаю, це augmented reality або додана реальність. Зараз це якісь перші кроки, і, власне, augmented reality, вона зараз більше як розважально-інформаційна працює. Але я бачу дуже великий попит і дуже великий вибух, коли ця додана реальність, вона прийде до електронної комерції. Що це означає? Взагалі, додана реальність. Ну, маємо, наприклад, той же iPhone, за приклад, хоча вже є і на Android девайси, на Windows Phone, чесно кажучи, не скажу, бо не надто люблю Windows, але то думаю, що воно буде на всіх мобільних девайсах. Що маємо? Наводимо камеру, вбудовану в мобільний, на певний товар, і він дає нам додаткову інформацію, шукаючи інформацію в інтернеті. Тобто він визначає модель, він знаходить подібні моделі, він знаходить найкращі ціни, і це все відбувається на вашому мобільному девайсі. І, відповідно, за кордоном це вже більш-менш працює. Ну, принаймні, я чув певні кейси, коли люди приходять до магазину, вони наводять на... Але зараз воно працює трошки інакше. Не на мастер-товар, а на штрих-код. Він зчитує штрих-код і, відповідно, дає вам інформацію про те, що ви можете ще купити, що, де найкраща ціна і так далі, і так далі, і так далі. І, власне, це той тренд, на який треба звертати увагу, якщо ви робите стартап. Далі. NanoShops – це був проєкт, він і досі є PrivatBank, власне, це, незважаючи на те, що PrivatBank сам по собі – це дуже така цікава структура, але у них була, принаймні, зараз Крістіна Чайковська, вона вже, на жаль, не працює там, але була Крістіна Чайковська, яка дуже класно робила онлайн-проєкти. І NanoShop – це один з проєктів, який вона починала. Чому суть? Невеликий віджет, який вбудовується на сайт, і за допомогою якого ви можете продавати на своєму сайті, не будуючи великий інтернет-магазин, продавати будь-який товар.
електронний, реальний, будь-що. Ви можете продавати свій товар, якщо він у вас є, чи ви можете продавати за партнерською програмою будь-який інший товар. В чому я бачу переваги, чому я кажу, що це одна з тенденцій? Люди за своєю натурою ліниві. І робити додаткові якісь кроки для того, щоб продати, вони не будуть. Якщо це є простий віджит, який ви можете легко поставити і легко користуватися ним, це буде працювати. І тут буде певна синергія за рахунок того, що є певний трафік, що існуючий на сайт, і є легкий спосіб його монетизувати, цей трафік. Тому це теж певна тенденція. Я думаю, певен навіть, що будуть інші проєкти, які будуть робити щось подібне. Далі. SaaS, знов-таки, це вже є, але воно буде ще більше розвиватися в майбутньому, на мою думку. Переніс сервісів у клауд, облако, хмарину, як це українсько не звучить, але тим не менше. Чому я кажу, що це тенденція? Ну, наприклад, я на своєму комп'ютері вже майже повністю можу в будь-який час відформатувати диск і навіть не помітити цього. Бо електронна пошта в мене чи мейл, який зберігається десь на сервері. Фотографії в мене на флікрі знов-таки десь у хмарі. Документи в мене знов-таки на Google Docs. Так само і в електронній комерції. Вам не треба тримати власний сервер, чи в дата-центрі, чи ще де-інде. Ви просто користуєтесь вже готовим інтернет-магазином, який надає інша компанія. Так само, це для вас просто сервіс. І перевага буде у тієї компанії, насправді там є декілька вже на сьогодні конкурентів, але перевага буде у тієї компанії, яка зможе вибудувати повністю ланцюжок, починаючи від електронної торгівлі, закінчуючи бухгалтерською підтримкою, закінчуючи юридичною підтримкою, закінчуючи логістикою. Та компанія, яка зможе надавати максимально прозоре і максимально легке рішення для того, щоб будь-який підприємець приватний, який абсолютно тупий, вибачте, в інтернеті, але він зможе прийти і двома кліками створити свій інтернет-магазин, наповнити його товарами і почати торгувати, не задумуючись про те, як воно відбувається, ота компанія буде мати перевагу. І, власне, це все. Давайте тепер поговоримо, якщо у когось є питання, буду радий відповісти. Мої контакти, видно контакти, тому що не дуже, на жаль. Якщо комусь буде цікаво, підходити, буду ділитися контактами. Питання? Арус. А от ви реально оцінюєте цифру 51% відсотків, що продають, ну, робили купи, це реальна цифра? Абсолютно. Чому? Я вам докажу, ну, своє думку інакше, як формується ця цифра. Давай. Мені думка, що сума вважається, що тут людина зробила покупку, вважається цифра. Ну, потрапила гроші, правильно? Гіпотетично, рахується цю цифру. Але впевнений, що 50% цієї цифри рахується не реальним покупками, а, наприклад, смс-ками в контакті. Тобто такими псевдо-покупками. Ну, не фактичними. Дивіться. Не якимись реальними грошами. Я зрозумів, про що йдеться. Саме статистика така. Не. Ну, дивіться. Насправді, для того, щоб відповісти на ваше питання, то треба розуміти. Є реальні товари. Там стілець, стіл, ноутбук, телефон, який ми можемо купити. І є електронні товари. Це може бути послуги в контакті. Це може бути програмне забезпечення, це може бути MP3 пісні, це може бути електронні книги, це теж товар. Так, у нас трошки інше ставлення, бо ми любимо халяву, можемо десь там щось скачати. Зараз, секунду, я закінчу. Але по суті, це є теж електронні товари, і це теж є електронна комерція, за яку люди платять живі гроші. Знаєте, мені найбільше подобається один приклад, коли кажуть, що люди платять реальні гроші за те, щоб віртуальний собака ганяв віртуальну козу на віртуальну огороді. І це є реальність, на тому заробляють гроші. Так? Ну, моя точка зору, що це є електронна комерція. Вона мало має відношення до тих ринків, на які ми, як підприємці,
чи можемо вплинути, чи можемо грати? Мені кажется, треба посмотреть методологію того исследования. І, скорее всего, задавався просто вопрос, проводився вопрос, покупаєте ли ви в інтернет-магазинах? Ні, так кажуть. Ром, я можу, я надо смотреть методологію, но я предполагаю, що вопрос должен був поставлений бути именно так. Це власне про інтернет-магазини йшлося. Більше того, то йшлося про інтернет-магазини, які торгують в першу чергу електронікою, тому що там був бренд awareness, тобто впізнаваність бренду, і без каски було знову таки 50%, називали розетку, потім був Mobilac і ще якась там третя компанія, що тепер ще не згадаю, але дуже великий розрив. Тобто, якщо у розетки було 52% впізнаваності бренду, то у тієї компанії, яка була на другому місці, було щось чи 8, чи 7%. Тобто це є, якщо я казав про 52%, які озвучував Кеміус, то це реальні інтернет-магазини, які торгують реальні товари. Є правда, є брехня, є статистика. Прошу. Чисто за цифру, що в прошлому році інтернет-магазини купили 4,2 мільярди гривень в Україні. Ринок великий, він постійно росте, але приблизно дивіться, я трошки інакше сформулюю питання, якщо ви дозволите. Ми маємо певне співвідношення онлайн-торгівлі і офлайн-торгівлі. Якщо зараз співвідношення онлайн і офлайн 80/20 на користь офлайн-торгівлі, то я думаю, що десь за 5 років, за 5-7 років, буде навпаки, тобто 80% торгівлі буде онлайн і 20% торгівлі буде офлайн. Рахуйте, я думаю, 20% на рік є точно. Ром. Ну, я інсайдер скінці проговорити не можу, але це, мені кажется, реально. Я думаю, так. Тобто, якщо займатися плотніше, то можна і більше. Ні, ну може і 100%, да, якщо ти з нуля починаєш якісь перспективні ніші, то буде зростання. Хороше питання. Все, дякую тобі за увагу, якщо комусь цікаво, я поки що тут.